В окупованому Криму представили структуру, яка нібито інтегруватиме Донбас до Російської Федерації. Про це повідомляє Радіо Свобода. 17 березня в Ялті відбулася установча конференція так званого інтеграційного комітету Росія Донбас. У ній взяли участь аватажки угруповань АЛНР і ДНР Ігор Плотницький та Олександр Захарченко. Координатором став депутат Держдуми Андрій Козенко. Шлося про спецпроект, у рамках якого Росія Ія співпрацюватиме з окупованими територіями Донбасу в усіх напрямках: економічному, соціальному, культурному, гуманітарному. Захарченко натомість заявив, що захоплені українські підприємства в умовах транспортної блокади вже переходять на російські комплектуючі та сировину.